Хрест – це символ Божої любові, досконалої Христової жертви, символ відкуплення і спасіння, Христової перемоги над смертю. Віддаючи честь Христу, віряни віддають честь Христовій жертві, мукам і смерті. Кладучи на собі знак Святого Хреста, кожен визнає віру в Господа. Хрест до того, коли був розп'ятий Спаситель, був хрестом позору смерті. Так як гріх – це наш позор, це наша проблема. Господь своїм приходом, розіп'явши гріхи на хресті, зробив хрест смерті хрестом воскресіння. І разом з тим кожен із нас несе свій хрест. Хрест, на якому був розп'ятий Христос, знайшла цариця Єлена у 326 році. Їй сказали, що хрест знаходиться в землі, на місці, де язичники спорудили храм на честь Венери. Коли за наказом Єлени зламали будівлю і почали розривати землю, знайшли три хрести і біля них дощечку з написом «Ісус Назарянин, цар іудейський». Щоб дізнатись, на якому з трьох хрестів розіпнули Спасителя, стали по черзі прикладати їх до померлого. Від двох хрестів не відбулось ніякого дива. Коли ж приклали третій хрест, то померлий воскрес. Таким чином дізнали, що саме це хрест Спасителя. В пам'ять цієї події церква встановила свято Воздвиження Хреста Господнього. Нині ж символічно та урочисто освятили на купольний хрест, який згодом височитиме над Свято-Троїцьким духовним центром. Тут у нас має бути 12 хрестів і 13 основних. Ось, а це центральний хрест на центральний купол. І цікаво, але от якраз власне перед Воздвиженням за недовгий час знайшлась така можливість. І я вважаю, що це символіка, тому що до Дня міста нам вдалося завершити роботи до Успіння Божої Матері, вдалося завершити роботи по куполу. Це складний купол, це практично такого немає в Західній, це по виготовленню, там по величині це 36 тисяч деталей. Для того, аби підняти купол з хрестами, потрібен відповідний кран, яких є в Україні тільки три. Однак отець Анатолій переконаний, що до свята Покрови обладнання вдасться організувати і нині освячений хрест височитиме на куполі Свято-Троїцького духовного центру.